мужики, які прийшли, і вони ударі десь, і вони трошки, знаєте, такі відчуття, коли ходиш, що вони себе ніби відчувають, ну, ніби зайвими. Тому, по-перше, давайте привітаємо старше покоління, яке колись за Україну. По-друге, у нас сьогодні щирість – це те, чого бракує тим людям, які є нашими союзниками. Радник! Намордник такой. Сколько надо денег государству тратить? Оборонять. Противогаз задевал. А нам будет травить. А це газ такий, так? Ну. Лимоны треба. Організатори безладдя були затримані та притягнуті до суворої відповідальності.